масу інформації, доручити депутату. Дякую за надане слово. Я міг би говорити довго і багато щодо кризи неплатежів, щодо порожнього бюджету, щодо євроінтеграції. Але хотів би сьогодні на сесії, щоб ви почули громаду міста Чернівці, а ми почули від нас відповідь щодо захисту об'єктів комунальної власності, які належать міській територіальній громаді. Всі ми чули щодо одіозного рішення Чернівецької обласної ради про передачу майна на 77 мільйонів гривень обласної комунальної власності, які передали невідомому підприємству «Інватранс». До речі, вони схаменулися, 2 місяці думали, прокуратура чомусь вагалася, все ж таки оскаржили рішення і повернули назад. Але я бачив документи, бачив ваше звернення, Віталій Михайлович, що до обласної ради, до прокуратури, до фінінспекції, стосовно тих об'єктів, які зараз чомусь обласне ВТІ описує, інвентаризує і намагається передати, тобто забрати у місто власність комунальну обласну. До речі, вчора Михайло Іванович Ганішевич не спростував і підтвердив всі мої твердження щодо того, що компанія, яку очолює пан Манівіч, щодо забирання у міста санкласних приміщень, вона ведеться і вони очікують, що результат буде переможний. Ви знаєте, що 5 судів вони вже виграли, філармонію забрали. Пологовий будинок ви їм віддали, чомусь не розумію, тому що ця теза, що перинатальний центр будується лише при обласній комунальній власності, не витримує жодної критики, тому що у травні місяці у Хмельницьку відкрили перинатальний центр, збудований з нуля у міській комунальній власності. Тобто Михайло Михайлович попіє знову ж таки дуже громаду і розказує, про які. Але я вже виступаю як чернівчанин, який живе тут, який прописаний в Чернівцях, який буде робити все, що ці приміщення лишилися у власності територіальної громади міста Чернівці. І тому звертаюся до вас, депутатів, щоб ви тримали це на контролі. Тому що вони заявили вчора, всі книгарні, що розташовані в місті Чернівці, вони заберуть собі в обласну раду. Що вони будуть робити, як вони далі придуть інватранс, чи інші контори, невідомо. Бо це вже буде їхня власність. Зробіть висновки з цього. Пропоную вам, у цьому я допоможу як можу, буду звертатися до генпрокурора, тому що тут наноситься шкода територіальній громаді, забирається її майно. І, до речі, було звернення від мене також по інватрансу, але маленький ще пункт був, щоб покарати посадових осіб, які вносили це рішення, бо невідомо, хто вніс це рішення. Саме цікаво, що ідеолог цього, пан Маніліч, і член виконкому Чернівецької міської ради, який повинен працювати і захищати інтереси громади міста. А він забирає зараз ці. І тому я підтримую звернення Каспрука до пана Михайловича щодо зміни в складі виконкому. Не може людина, яка грабує громаду, бути членом виконкому. Це неподобство повне. Це треба ставити всі питання на місце. Тут нема політики, тут лишилася громада. А хоча б забрати саме цікаве. Всі приміщення, які є власністю міста, які розташовані обласні установи обласної власності, вони є міські, вони хочуть все забрати. Тому, будь ласка, створіть комісію, я готовий допомогти в цій роботі. І внесіть нарешті зміни до складу виконкому, для того, щоб люди, які представляють громаду міста Чернівці, вони були дійсно гідні цього місця. І, до речі, панове депутати, вибори 15-го року в місті ніхто не відміняв. І готуйтесь до нього теж. Захистіть громаду міста Чернівці. Дякую.